Автобус під'їхав до зупинки, аби підібрати людей. Саме в цей момент фура його і протаранила. А після зіткнення навіть протягнула бус ще кілька десятків метрів, знісши при цьому металеву огорожу на узбіччі дороги. В салоні автобусу перебували 30 людей, серед постраждалих і сам водій фури. Причину аварії правоохоронці поки що не називають. Утім, є підозра, що водій вантажівки просто заснув за кермом. Рухався вантажний автомобіль, який допустив зіткнення із стоячим на зупинці громадського транспорту автобусом. Внаслідок наїзду були травмовані пасажири автобусу та водій вантажного автомобіля.